впровадження в кримінальне процесуальне законодавство інституту громадського обвинувача та запровадження інституту кримінального провадження у формі громадського обвинувачення в сфері службових злочинів з ознаками корупційних діянь. Тобто мова йде про дві статті Кримінального кодексу, по якій можуть бути притягнуті до відповідальності службові, тільки службові особи, які перебувають на державній службі. Це стаття номер 368 і стаття 370 Кримінального кодексу. Важливо, що громадським обвинувачем може бути фізична особа або юридична особа, тобто будь-який громадянин України, яка безпосередньо є потерпілою від кримінального правопорушення, або який стало відомо про вчинення службових злочинів з ознаками корупційних діянь щодо інших осіб, передбачених статтею 368, це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, а також статтею 370 – провокація підкупу Кримінального кодексу. При цьому громадський обвинувач користується такими ж правами, що і слідчий та прокурор, це важливо, та стає повноправним учасником розслідування кримінального провадження. Громадський обвинувачевий проєктом закону надається юридична зброя у протидії корупції, яка полягає в наступному, дозволяє ініціювати особливий порядок кримінального провадження, користуватись технічними засобами для фіксування злочину, подавати клопотання про застосування заходів забезпечення у кримінальному провадженні. Якщо слідчий, якому подали заяву або повідомлення, або прокурор, подивились, і вони корумповані, і вважають, що подавати... Будь ласка, не обмежуйте. Сьогодні об'являти підозру корупціонеру вони не хочуть, то громадському обвинувачу дається право цим законом іти до суду, до слідчого судді і подавати таку заяву, повідомлення. Дуже важливо, що з моменту подачі заяви громадським обвинувачем про кримінальне правопорушення та внесення відповідних відомостей в реєстр прокурори мають 10 днів для того, щоб повідомити про підозру. Після цього вже наступає дедлайн, громадському обвинувачу надається право робити це самостійно. В разі встановлення підстав, передбачених статтею 284 Кримінального процесуального кодексу, слідчий прокурор зобов'язані закрити провадження, якщо інформація не підтвердилась. Цим законопроектом дається право кожному українському громадянину, з якого чиновник, суддя, прокурор, міліціонер вимагає хабаря, дається право зафіксувати цей злочин і потім використовувати ці докази у суді. Сьогодні ви не можете довести цього злочину, навіть коли від вас вимагають хабаря, а коли ви йдете до міліції, до прокуратури, вони вас шпиняють ногами, бо не хочуть займатися. Цей закон дає можливість кожному, з кого вимагається хабаря, зафіксувати, зафільмувати, і щоб потім це були докази у суді, і щоб корупціонера можна було посадити. Це історичний закон, який насправді дає можливість суспільству почати реальну боротьбу з корупцією.